Сумчанин скаржиться на те, що в нього не прийняли паспорт через додаток «Дія». Сталося таке в клієнтському просторі 104.UA. Чоловіку, який прийшов вирішити питання з газопостачання, сказали, що «Дії» в них немає. Як коментують інцидент зараз, дивіться далі. Мешканець Сум Олександр Самойлов розповідає, 30 вересня був у сервісному центрі на Шишкарівській. Звернувся з претензією по газових платіжках. Вони пропонували мені представитися, хто я і що я, і документи представити. Я представив програму «Дія», яку використовую я вже майже рік. У мене ні разу не було з нею ніяких проблем нігде, крім Суми Газ. Тобто вони не прийняли мені ні мої претензії, тобто ні моє бажання з ними пообщатися. Мені повністю було відказано. Причому відказано в некоректній і, скажімо так, не в діловому стилі. Тобто це ваша «Дія», а не наша «Дія». Це відео Олександр зняв під час візиту до сервісного центру. Ще раз, ви з «Дією» не працюєте, да, я так розумію? Всі питання к руководителю. Ну, так я ж з вами спілкуюсь. Ви ж офіційне лице, ви ж представляєте Суми Газ? Я не офіційне лице Суми Газ. Всі питання к руководителю. Я вам тільки що сказала. Я вам відповіла на всі ваші питання. Да ви не відповіли ні на один із моїх питань. На всі питання я вам відповіла. Пожалуйста, к руководителю. Ірина Павловна, і так, ми з «Дією» працюєте ви чи ні? Ні. Ні? Я прийшов к вам. Ви представитель української компанії или какой? Дія, причому Дія? Как это причому? Я подтверждаю свою личность программой Дія. От і хорошо, з паспортом і кодом. Інцидент у компанії пояснили так. Да, у нас відсутні на сьогоднішній день сканери QR-кодів для того, щоб безпосередньо перевірити актуальність цієї інформації, що відображена в додатку. Ми над цим працюємо. Якщо людина звертається за консультацією, то за додатком «Дії» ми її обслуговуємо. Якщо це подача заяви, написання якось, щоб відбувала, надавалася якась послуга або «Дія», тоді ми просимо людину безпосередньо пред'явити паспорт свій і код. Коли з'явиться обладнання для сканування QR-кодів, в компанії не сказали. Закон, за яким цифровим паспортам надали такої ж сили, як і паперові чи пластикові версії, діє в Україні з 23 серпня цього року. Тому, каже юристка Анна Кожушко, ніхто не може відмовити особі в їх прийнятті. Тобто в даному застосунку діють ID-карта, нова карточка, яка видається, та біометричний паспорт закордонний для виїзду за кордон. Ніхто не може відмовити особі у прийнятті паспорта через застосунок «Дія». Даний паспорт оформлюється за бажанням особи і використовується для того, щоб підтвердити особистість, підтвердити громадянство України та для того, щоб особі надали адміністративні або інші послуги. Якщо ж у вас до сих пір не приймають в будь-якому органі застосунок «Дія», паспорт в застосунку «Дія», ви можете звернутися в службу підтримки застосунку «Дія», обов'язково зазначити, за яких обставин у вас не прийняли паспорт, який орган конкретно вказати, та залишити свої контактні дані. Олександр каже, що у день конфлікту своє питання так і не вирішив, хоча 2 місяці не міг потрапити до надавача послуги через великі черги. Каже, що звертався на гарячу лінію в Міністерство цифрової трансформації. Там пообіцяли розібратися в ситуації.